створити хімічні формули власноруч, дослідити зоряне небо через телескоп і створити моделі на 3D-принтері. Тепер це все частина уроків у STEM-кабінетах та лабораторіях. Сучасне оснащення для кабінетів природничих та технічних наук отримали 80 шкіл та ліцеїв області. Серед них і 8 навчальних закладів Кам'янського. Новації на практиці бачили журналісти відкритого. Тіло було занурено, бачите, повернулося в попереднє положення. Тобто це показує, що виштовхувальна сила, яка діє на це відерце, дорівнює вазі рідини в об'ємі зануреного тіла. Не через книжки й сухі формули, а на власні очі дівчата можуть бачити, як працює закон Архімеда. Хлопці ж тим часом через телескоп закріплюють знання з астрономії, а їхні друзі досліджують електричну дію між тілами. Найсучасніше обладнання – лише частина STEM-лабораторії, яка з'явилася в технічному ліцеї Кам'янського. Розвиває їх інтелект, розвиває практичні навички, по-перше, тому що в нас фізика – це все ж таки практична наука. Ми не тільки повинні знати теорії, розв'язувати задачі, а ще повинні вміти проводити експерименти. Буде давати поштовх в майбутньому більше приділяти увагу науково-дослідницькій роботі. У технічному ліцеї, де тільки, наприклад, у 8 класі фізики 4 години на тиждень, така лабораторія – справжня знахідка. Тут є все необхідне для вивчення механіки, оптики, електрики і молекулярної фізики, а також астрономії. Алла каже, чекають уроків з нетерпінням. Ба більше, щоб побути в лабораторії, жертвують навіть перервами. Ну, чесно кажучи, це просто небо і земля, тому що зараз уроки стали набагато цікавішими. Ми стали проводити більше дослідів, що мене дуже тішить. Це дуже цікаво, цікаво спостерігати за властивостями, за тим, як поводять себе різні елементи в різних діях. STEM-кабінети та лабораторії, які дозволяють краще вивчати природничі та математичні науки за допомогою новітнього оснащення – освітній тренд. Їх в подальшому облаштовуватимуть не лише у школах та ліцеях, але й в дитячих садочках. Поки що у Кам'янському 5 STEM-кабінетів та 3 лабораторії. Враховувалось при тому при виборі, які саме школи отримають ці предметні кабінети, кількість учнів. Потрібно було, щоб це було або широка паралель не менше 4 10-11 класів, або ж кількість учнів більше 600. Загалом з державної скарбниці на оснащення шкільних кабінетів Дніпропетровщини виділили понад 58 мільйонів гривень. На сьогодні STEM-кабінети та лабораторії облаштували у 80 навчальних закладах регіону. Руслана Козиряцько, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».